Прийшли на поле. Тут небагато, десь 7,5-8 соток. Було картоплище. Виорили картоплю, зараз будемо переорувати, щоб засіяти його. Будемо орати мотоблоком зубр. Ось далі по вулиці з плугом. Плуг кінний, перероблений до мотоблока. Він кращий за те, що йде в комплекті, чи окремо продається. Набагато краще перевертає, глибше бере. Далі, як будемо орати, покажу, що і до чого. Взяв кошик, пару мішків, щоб позбирати картоплю, яка лишилась. Піде на корм свиням, чи ще кому, чи корові вдасться. Далі будемо знімати блок наш з плугом. Кріплення від плуга, який йшов з мотоблоком, а сам уже плужок кінний, перероблений. Наш зубр 8 кінських сил. Ось плужок той кінний. Зараз побачимо. Вже не перший рік він працює. Использує місто ограничителя, більший ход болти з гайками. Місто ограничителя, більший ход болти з гайками використовується. Конний плуг. Кріплення оригінальне мотоблочне було. Перероблено на кінний плужок. Ну і сам мотоблок. Восьмерка зубр. Зараз побачимо, як він на пахоті. Покажу на відео. Небагато картоплі лишилось у землі після того, як основна маса була визбирана трусилкою. Всього 6 разів пройшлись і 2 кошики невеличкі, і то не повні. Добре попрацювали. Зараз доориться і можна буде далі сіяти озимі культури. Майже закінчили оранку. Ще разів 5 обернутись туди-назад. І це поле буде зорано. Оримо на розору, не на склад. У нас засуха. Трохи влаги залишилося ще в землі. Мокровато. Але такі грудки вивертає. Все одно доведеться потім проходити фрезою перед посівом. Тоді сіяти і вже боронувати. Сіяти почнемо, напевно, перед другою причистою, церковним святом.
зазвичай йдуть хоч якісь дощі. Раза два, я думаю, дощик пройде. І якраз зерно візьме свою вологу, напитає і почне проростити. Такі справи. Картоплі небагато. Землі лишилось після того, як її вибрали, як я й говорив. Ось це все, що є. І чуть-чуть в тому мішечку там. Навіть кошика немає. Вологи в цьому році дуже мало. Серпень місяць видався в нас засушливий. Так вже путається язик. Посуха така велика. Дуже жарко на вулиці. Сонце припікає добре. Зараз хоч і вже сховалось сонце, хоч трохи, але так парить. Дуже тяжко в таких умовах працювати. Вже мотоблок іде назад. Ну, разів 5 ще залишилось обернутися. І буде це поле переоране. Далі ще покажу вже, як закінчили, як буде виглядати це поле. І сам мотоблок. Зробили одору. Зараз вже дорюємо розору і все буде закінчено. Ось таке свіже спахане поле. Гарненьке, рівненьке. Все гарно, чисто прибрано. Я взяв невеликий кошик, трохи позбирав картоплі, яка лишилась після того, як її вигорили. Така в землі полежала, стала корява, трохи плугом порізали, десь підточено. В цьому році її трохи засушило, не було достатньо вологи, але жалітись на врожай не буду, тому що її достатня кількість. Повторюсь, це зараз просто після того, як вибрали картоплю, переорується поле плугом і визбирається картопля, яка там залишилася, де попропускали, але її небагато. На цьому все, робота закінчена. Зробили одору, доорали поле, все рівненьке, все чистеньке, переорене, свіжа рілля. Зараз я вибираю картоплю, яка залишилась, і тут залишилось небагато. На цьому буде робота наша на сьогодні закінчена. Ось трохи картопельки позалишалися. Зараз її визбираємо. І все. І можна буде йти відпочивати. На сьогодні роботу закінчено. Всім дякую за перегляд. Підписуємось на канал. Не забуваємо натискати дзвіночок, щоб приходило оповіщення. Всім дякую. До зустрічі в нових відео.